Это понча, антитеплик. Мы его называем домик. Понча-домик. Такі пончо роблять наших військовослужбовців невидимими для тепловізійних прицілів та камер, розповідає запорізька волонтерка Олена Грекова. Каже, шиє такі антитепловізорні плащі зі спеціальних матеріалів. Тканина Оксфорд с инфракрасной отделкой, которую не видно в тепловизор. Специальная там пленочка. Он сохраняет как термос человеческое тепло, которое не проникает на зовні и не видно этих красных пятен ярких в тепловизоре. Олена каже, на розробку таких плащів пішов рік. Найбільше складнощів виникло з пошуком необхідних матеріалів та їх компонуванням у готовий виріб. Нині волонтери працюють вже над другою, покращеною версією антитепловізорних пончо, говорить жінка. Ми изучали вопросы, смотрели на вироби, які делают и сколько они тримают тепло. Я тут собрала сумки, холодильники всякі, чтобы посмотреть, что у них внутри лежит, что именно сохранит. У нас была вот такая, она тоньше, ну, то есть здесь плотность тоньше, а это уже мицніше. Матеріали на виготовлення плащів закуповують за донати, говорить волонтер Василь Бушаров. Тож їх виробництво обмежене. Ми зрозуміли, що десь 500 людей хочуть мати подібний плащ, і ми розуміємо, що ми не можемо закрити цей попит. Це там тільки початок цього шляху, так що будемо намагатися закрити, що ми можемо своїми руками. За 2 місяці волонтери зшили близько 20 таких антитепликів. Використовувати їх можна і як плащ, і як тент у розгорнутому вигляді. Готові вироби одразу передають військовим, аби ті тестували їх в польових умовах, каже Олена. Із останніх, які нам давали відзив, після часу нахождення в цьому пончо і на розстоянні 50 метрів, результат отличний. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя. І розкажіть, скільки він для вас весить.